Шановні українці, Україна єдина та неподільна. Всі ми згодні з цим. Не може бути компромісів у питаннях територіальної цілісності та суверенітету нашої країни. Росія має понести сувору відповідальність за свої злочини. І ми це доносимо до всього світу, за будь-якої можливості, кожного дня. Сьогодні я виступив у американському Atlantic Council. Розмова була відвертою, висловив нашу точку зору на причини війни та принципи повоєнного врегулювання. Російське керівництво прорахувалося щодо України. Прорахувалося в кожному пункті. Україна тримається. Для нас це війна народна. Ми не поступимося ні суверенітетом, ні територіями. Сьогодні Україна – це дійсно Грааль Європи. Без перебільшення. Україна відроджує ті принципи, які дали життя нинішній цивілізації Заходу. І мета Росії – знищити Україну. В буквальному сенсі. Російські збройні сили руйнують наші міста разом з людьми. Не лише через технічну відсталість і брак високоточних боєприпасів. Вони це роблять, щоб викликати жах. Тому я закликав партнерів час визнавати Російську Федерацію державою-терористом. Вже офіційно. Час визнавати Збройні Сили Російської Федерації терористичною організацією. Час визнавати їх злочинною організацією. Щоб вистояти, нам потрібні абсолютно конкретні речі. По-перше, повномасштабний обмін розвідданими в реальному часі. По-друге, важкі озброєння. Нам потрібен повноцінний ленд-ліз. По-третє, нам необхідно закрити наше небо. Або літаки для України, або повітряна поліція, яка забезпечить захист цивільної інфраструктури. Або далекобійні системи протиповітряної оборони. Варіанти є. На жаль, поки немає політичної волі. По війні нас не влаштовує жодна конфігурація, що ставить під загрозу суверенітет та територіальну цілісність України. Нас не влаштує компроміс на російських умовах. Жертва агресії не має платити за мир. Час платити агресору. Ми закликаємо до посилення режиму санкцій, до ембарго на російські енергоносії. Ця війна остаточно зруйнувала всю стару систему міжнародної безпеки. Потрібно зараз будувати нову. І Україна довела, що заслуговує бути не просто її засновником, а й провідним учасником. А тепер я хотів би сказати пару слів про нові санкції. У цьому процесі головне не зупинятись. Чим швидше світ скоротить економічний потенціал Росії, тим менше в неї буде резервів для продовження цієї кровавої війни. Санкції повинні посилюватися. Польща разом зі Словенією та Чехією підготували план дій з 10 пунктів, які ЄС має виконати, якщо він дійсно хоче припинити війну. Аж до припинення видачі віз для всіх громадян Російської Федерації, повного відключення системи SWIFT та повної блокади транспортного сполучення. Українці повністю підтримують виконання цього плану. Закликаємо ЄС запровадити як можна скоріше ці санкції. За офіційною заявою Білого Дому, США та ЄС домовились про поставку додаткових 15 мільярдів кубометрів скрапленого газу. Це дозволить зменшити залежність європейського ринку від російських постачальників. Швейцарія заморозила російські активи на суму більше 6 мільярдів доларів. Японія заморозила активи 25 посадових осіб Росії. Також Японія запровадила заборону на експорт для 81 організації Російської Федерації, заборони на експорт предметів розкошу до Росії. Тому можна сказати, що країна сонця, що всходить, продовжує занурювати Росію в непролазну темряву. Дуже важливо, що Німеччина відкинула вимогу Російської Федерації платити за російський газ в рублях. Так само вже говорять та мають діяти інші країни Європи. Трюк Москви
заради зміцнення рубля не повинен спрацювати. Крім цього, потрібне нафтове ембарго як можна скоріше. Ми чекаємо, коли Росія попросить НАТО закрити небо над Чорнобаївкою. І останнє. Ми продовжуємо вести активну роботу з компаніями світу, щоб вони пішли з Росії. Наша мета – жодної копійки в бюджет країни-агресора. Вже досить багато компаній підтримали Україну і йдуть з російського ринку. І я впевнений, ті, хто ще сумнівається, повинні зробити правильний вибір. Не можна підтримувати воєнні злочини. Неприпустимо торгувати з воєнними злочинцями та заробляти на вбивствах мирних людей. Ті корпорації, які досить швидко пішли з Росії, ми в Офісі Президента будемо відзначати спеціальною відзнакою, відзнака миру. З величезною подякою від українського народу в цей переломний момент нашої історії. Вони заслуговують на повагу українців та людей всього світу, тих, кому не байдуже. Ми говоримо з усім світом, ми боремось за Україну на всіх фронтах і обов'язково переможемо. Слава Україні!